Дитячий садочок, поруч майданчик, на якому безтурботно граються діти. Несподівано, просто серед білого дня тут лунає справжня черга з пострілів. Батьки з малечою з переляку просто попадали на землю. Згадувати це людям моторошно і досі. Я не знаю, що того чоловіків зараз у нього голові, розумієте, що він серед білого дня на дитячому майданчику стріляв. У мене маленька дитина двохрічна, то що я побоялася, по-перше, підійти до нього. Ну, не зрозуміло, що може бути. Може бути постріл чи в мене, чи в дитину, чи в дітей, які йшли зі школи. Стріляв якийсь невідомий чоловік. Тоді людям здалося, що цілив просто по дітях. Одна з переляканих матерів викликала правоохоронців. Це просто диво, кажуть копи, що ніхто серйозно не постраждав. Це великий шок для дітей, оскільки вони були надзвичайно перелякані, ну і так само і всі перехожі. Копи примчали за лічені хвилини. 30-річного хулігана затримали, зброю відібрали. Особу затримано. Прізвище на по-батько. Утім, бодай щось пояснити чоловік не міг. Він був п'яний в дим і просто не розумів, що накоїв. Явні ознаки були, і різкий запах алкоголю, і неадекватна поведінка. Стріляв хуліган із пневматичного пістолета, який можна вільно придбати без жодних дозволів. Саме тому стрілець винним себе не вважає. Переконує, стріляв не по малюках, а по бляшанках. А що на дитячому майданчику, хіба ж то проблема? Оскільки дозволу не потребує така зброя, тому він вважав, що це є нормально. Ось і він може це здійснювати на вулиці, навіть поблизу дитячого майданчика. На чоловіка виписали адміністративний протокол. Поки йдеться про хуліганство, за скоєне йому доведеться заплатити штраф, а от зброю зловмисника, на щастя, конфіскують.